була ударна хвиля, і мені просто потрощило від локтя до плеча була потрощена рука, хоча кровотечі такої не було, і нас закидало землею. Військовий Ярослав Слободян отримав важке поранення руки торік біля Бахмута. Група потрапила під обстріл. Вийти з-під ворожого вогню чоловік зміг сам, але руку врятувати не вдалося. Суглоб і кістка. Кістка є сантиметрів 6, якраз 7. Якраз на рахунок того суглоба якраз буде вставлятися той імплант в кістку. І за рахунок того і рука стане трошечки довша, і вже можна буде вільніше, бо за малий речах руки, щоб просто підняти ту руку. Через розтрощену кістку та дефект кісткового суглоба встановити звичайний протез неможливо, тому потрібна надскладна операція з остеоінтеграції плеча. Вартість такої операції та реабілітації від 40 тисяч євро. Ще 80 тисяч євро коштує біонічна рука. Інтеграція це є імплант в кістку. І вже до неї буде чіплятися рука, іменно біонічна. Плюс ці датчики будуть теж імплантуватися теж в тіло, тому що є ставляться датчики зверху, поверхневі. Але це будуть датчики теж всередину. Це якраз нас 3 чоловіка, яким будуть робити першу операцію в Україні, яка будуть датчики вживлятися іменно в тіло. Віднедавна в Україні почали проводити операції з протезування військовим після травматичної ампутації та у разі дефекту кісткового суглоба. У квітні 2023 року медики та волонтери створили Центр складного ендопротезування остеоінтеграції та біоніки. Одна операція вартує 350-400 тисяч гривень. Для військових їх роблять безкоштовно. Оплату всіх витрат бере на себе благодійний фонд спасіння життя. Ми беремося за самі складні випадки дефектів суглобів та кісток з застосуванням саме високотехнологічних методів лікування. Це індивідуальне проєктування з застосуванням 3D-технологій і використання індивідуальних імплантів в тих випадках, коли це необхідно. Пацієнтам виготовляють індивідуальні складні імпланти та використовують 3D-технології. Крім цього, у вересні українські хірурги разом із західними колегами планують провести біонічну остеоінтеграцію. Ця операція дозволяє людині з протезом верхньої кінцівки рухати пальцями. Зараз ми зробили 9 операцій по ендопротезуванню. Сьогодні буде 10-те ендопротезування коліна. В середньому така операція коштує біля 10 тисяч доларів. Зараз ми на серпень у нас по 2 операції в тиждень, а в вересні у нас будуть операції, 6 операцій по остеоінтеграції. Вони дуже дорогі. Там вартість 40 тисяч євро. На таку операцію і чекає Ярослав. За його випадок лікарі довго не бралися і відмовляли не лише через брак коштів, а й фахівців, які могли б прооперувати. На то протезування вже чекаю дуже давно, тому що я звертався теж до багатьох клінік. І всі вроді обіцяють, що добре-добре, але за якийсь час кажуть, що немає фінансування, і практично зробити мені руку, щоб я міг просто користуватися рукою, ну їх просто немає, тому що механічна рука взагалі не підходить, тому що навіть так, як мені говорять лікарі, що я навіть не зможу нею взагалі ні керувати, навіть просто підняти я не зможу. Звичайна біоніка теж каже, що ну, мої рухи будуть мінімальні. Вже з остеоінтеграцією, вже з тією операцією шансів набагато більше. Чим відрізняється ендопротезування від остеоінтегративного протезування? Слова, в принципі, подібні, часто плутають. Ендопротезування – це внутрішнє протезування. Мова йде про те, що коли у пацієнта є дефект суглоба чи дефект кістки, ми заміщуємо цей дефект імплантом. Як правило, це медичний титан. Переважно ми займаємося ендопротезуванням нижньої кінцівки, тобто це кульшовий і колінний суглоб. Якщо говорити про остеоінтегративне протезування кінцівок, воно використовується в тих випадках, якщо людина спробувала звичайний класичний протез і не задоволена, не може користуватися, кукса збільшується, зменшується в розмірах протягом доби, шкіра пітніє, больовий синдром в куксі. Людина не може користуватися звичайним протезом, як правило, це буває при надкоротких куксах. Тоді доцільно ставити питання про остеоінтеграцію. Щомісяця волонтери їздять реабілітаційними центрами та шукають потенційних пацієнтів для ендопротезування та остеоінтеграції. Одним з таких військових виявився Олександр. Важке поранення він отримав на Донеччині.
Поранення я отримав в Донецькому напрямку під Мар'їнкою. Це 18 кілометрів від Мар'їнкою, перша лінія рахувалася. По розпорядженню командира ми пішли на тренування, відточувати наші навики. І під час цих тренувань хтось з хлопців зацепив розтяжку. Я стояв якраз біля вибухового пристрою. Я дуже сильно постраждав. В мене відразу нога ще лишилася, але там було дуже складне поранення. Тобто там артерії були дуже вже непридатні, також мало лишилося м'яза. Кістка перебита, але зробили ще мені десь операції 5 і після того вже ампутували ногу. Командир Олександра визначив наліт на розтяжку як нещасний випадок. Через це хлопець отримує мінімальні виплати від держави. Командир каже, що це не був контакт саме з ворогом, тобто, а просто розтяжка. То він каже, і за цього вони не хочуть робити мені ту довідку, форму 5, ОБД. Тобто я не розумію їх, що вони ось в такому положенні людині кажуть, ніби роби, що хочеш, ми вже до тебе не причетні. Тобто, кидають так людей. Мені дуже соромно за це командування. Мене вивели поза штат. Зараз я отримую на даний момент 550 гривень на місяць. У Олександра немає батьків, а через важке поранення працювати він поки не може. Тож фонди волонтери дивом прийшли хлопцю на допомогу. Ми робимо кейси. Кожен з благодійників може познайомитися з хлопцем. Далі робимо банку, збираємо гроші, всі бачать, на що вони йдуть, купляються ендопротези, оплачується собівартість в клініці. Наші хірурги не беруть гонорари, тобто ми не беремо ніяких відсотків. Наша задача як на мого більше допомогти військовим. Каріна Петриш, Андрій Сидорович для Апостроф ТВ.